Хто твій друг та чи потрібна дружба у дорослому житті? Про ключові моменти дружби будемо говорити з психологом та психотерапевтом Павлом Сарапіним. Добрий день, пане Добрий Павло. День. Дякуємо, що ви сьогодні з нами і будемо говорити про дружбу. Отож, дружба. Що це за поняття та чи потрібна дружба тоді, коли людина вже стає дорослою? Ну, дружба в постійно потрібна, тому ми повинні зараз промовити, що дружба – це такий стан, який дає нам можливість співчувати товариство, у якому ми знаходимося, та мати общі стосунки з людьми, які оточують нас. Якщо у нас немає общих стосунків з товариством та людьми, які нас оточують, ми самотні та відчуваємо страх та велику тривогу. І нам потрібно з народження отримати велику кількість навичок, які нам дозволять товаришувати з другими людьми. Якщо нам говорити у дружбі, нам потрібно обов'язково поговорити у сім'ї, у якій формуються ці навички. І ці навички, опять же, повинні сформуватися максимально у ранньому дитинстві. Бо якщо вони були сформовані потім, ми будемо відчувати велику кількість труднощів у спілкуванні з оточувачами. Ще ми потрібно, опять же, наголосити о тому, що кожна людина з народження має особливості, які їй дають особистості товаришувати чи не товаришувати. Ми повинні говорити, що є люди, які з народження, у яких немає можливості товаришувати, дружити. Так? Вони не знають, що це таке. Ні, у них немає оцих з народження навичок, які дають можливість товаришувати. Це є люди з аутистичним спектром інтелектуальної сфери, яких немає внутрішньої потреби товаришувати зовсім. Вони знаходяться повністю у своєму внутрішньому мірі, який повністю самодостатній, і у них нема потребності товаришувати. І ми на перший погляд можемо сразу же відділити от цих людей від осторонніх. Угу. А виходить, що це особливості таких людей, яким не потрібна дружба. А це якщо ми говоримо про особистість, така, яка сформована з дитинства, так? Або, можливо, про вади. Але якщо ми будемо говорити про звичайних людей, чи є такі люди, які, наприклад, не знають, що таке дружба, не вміють дружити? Так, є люди, у яких забули сформувати ці дружні стосунки і навчити їх товаришувати. Ми повинні розмовляти, опять же, на тему того, що любі дружні стосунки – це взаємодія на принципі сумісних навичок і сумісних однакових правил у цих стосунках. Якщо у нас немає цих однакових правил у стосунках, ми будемо погано товаришувати. Якщо ми будемо розглядати життя як гру, то ми повинні зразу договоритися, що ці правила гри повинні бути однакові. Якщо ми порушуємо ці правила, то у нас буде складність у цих стосунках. Угу. Скажіть, будь ласка, а чи завжди людина вміє дружити і товаришувати? От якщо вона не вміє, не навчилася, от як ви сказали, з самого раннього дитинства, в неї немає таких навичок, то їй потрібно навчитися це робити? Чи це не обов'язково? От ви казали, що людина без дружби може навіть померти. Це справді так? Це справді так важливо? Це дуже важливо, бо коли людина товаришує, у ній є обмін енергії у стосунках. І ця енергія дає нам можливість спілкуватися між один одному та обмінюватися знаннями. А без належних знань у нас наступає цей момент деградації у повному обсязі. Це як усі люди, які зазнали травм, вони спостерігають, якщо у нас кінцівка, яка зазнала травму, вона обездвижується, вона із-за цього обездвиження вмирає. Оце настільки серйозно. А знаєте, ми коли побачили, що діти починають вчитися онлайн, ми зрозуміли, що немає можливості вчитися
і дружити, немає можливості спілкуватися. Між собою діти не навчилися спілкуватися так, як це потрібно, так, як колись було, там, 10 років тому чи 15 років тому. Що вони втрачають? Ну, вони навіть втрачають цю можливість потім складати статеві стосунки друг з один з одним. Бо статеві стосунки – це обов'язкове продовження роду. І якщо ми заберемо у цих дітей можливість формувати статеві стосунки, то приведеться наш людський рід. І бачимо зараз, що багато дітей, особливо в підлітковому віці, говорять про те, що вони не хотіли би мати родину, так, що так модно зараз жити поодинці, що так модно зараз спілкуватися дівчинкою з дівчинкою, наприклад, хлопчику з хлопчиком і так далі. Ну, це друга тема, це інша тема. Ну, ми повинні, опять же, поговорити на тему того, що відлічити одного чоловіка, який має дружні стосунки, від іншого чоловіка, у якого немає цих навичок, можна на прикладі самого простого це понаблюдати за цим чоловіком, як він торкається того, чого що миру. Ми, опять же, я приніс у студію свого ліпшого друга, і на прикладі цього ліпшого друга я постараюсь показати, як люди, які мають дружні стосунки, відносяться до тучого міру, і люди, які не мають дружніх стосунок. Люди, які мають дружні стосунок, вони будуть торкатися цей мир обов'язково двома руками і будуть торкатися голови цього оточуючого миру. А, он як? Тобто це такий тест? Це є дуже важливо. Важливий тест, який дасть нам можливість спостерігати, є у людини ці навички чи немає цих навичок. А якщо, опять же, ми бачимо, що людина хватає отак ось цього товариша, то ми повинні сразу розуміти, що він буде поводитися точно так же і з нами, чи з оточуючим миром. А якщо ми побачимо, що він хватає мир отак, то ми повинні, опять же, дуже обережно поставитись до цієї людини. Спілкуватися з цією людиною. Звичайно. І ми, опять же, маємо розуміти, що придбані ці навички, вони були повинні сформуватися у сім'ї з самого дитинства. А якщо отак, дивіться, якщо собачку хочеться притиснути, наприклад. Ми підходимо до самого цікавого моменту і потрібності розділяти статеві стосунки, які засновані на іншому принципі, від дружніх стосунків. Тому статеві стосунки – це стосунки, які формуються на почуттях, відчуттях і на гормональному фоні, який у нас змінює особливості мислення. І ми, коли говоримо, що ми любимо цю людину, цього чоловіка, ми затрудняємося об'яснити, чому ми його кохаємо. А якщо ми дружимо з чоловіком, то ми обов'язково можемо перечислювати усі пункти, на принципі яких ми зв'язали своє життя з цією людиною. А скажіть, будь ласка, якщо ми такий собі проводимо тест, ми даємо, наприклад, цю собачку, чи просто з нею йдемо, наприклад, до нашого знайомого, до нашого друга. І спостерігаємо, дивимося, як він торкається до цієї собачки, до іграшки, так? Так. Дивимося, що він з нею робить. Так. Що нормально, а що ні. Ненормально – це, звичайно ж, за лапу схватити. Так. Так, це ми зрозуміли. Що ще? Якось там, може, не дуже обережно поставитися до собачки, так? Більш за все, ми повинні спостерігати на те, як людина поводиться і розуміє особливості цієї істоти. І якщо він бере цю істоту отак і прижимає до себе, то ми повинні розуміти, що у цієї людини нема у голові розуміння, що таке ця істота представляє з себе. І ми повинні, опять же, спостерігати, як він приймає цю істоту. Так, це нормально. Так. Це дуже добре. Це дуже добре. Такі стосунки – це дружні стосунки у цієї людини з цією істотою.
Угу. Ну, все те, що взагалі-то прийнято суспільством, те, що вважається нормою, то все повинно бути, звичайно ж, за тими нормами, які ми розуміємо. Ні. Ні? Це не дуже так? Складні питання, бо ми, опять же, будемо сталкуватися з суспільствами, де люди по-іншому ставляться до дружності, і у них відносини складаються зовсім на інших принципах. Є, опять же, люди, які... Ну, які, можливо, не ставляться не так, як прийнято в суспільстві, так? Тобто є якісь виключення. Ви, як психотерапевт, мабуть, обов'язкові такі ситуації. Це може бути обусловлено релігійними принципами, це може бути обусловлено любими другими культуральними принципами і суспільством, у якому ця людина мешкає. Угу. Пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем, пане Павло. З приводу дружби, от ми сьогодні хотіли поговорити і про міфи, наприклад, які є у дружби, так? Це, можливо, ті висловлювання, які ми звикли чути з вами, про які ми звикли говорити. От нам, наприклад, там не треба мати багато грошей, треба мати багато друзів, наприклад. Ось як міф, чи це, можливо, таке висловлювання, яке колись було, колись давно, і нам наше суспільство зараз його не приймає? Я буду наголошувати на тому, що дружні стосунки і фінансові стосунки, вони дуже корелюються один з одним, бо фінансові стосунки – це, опять же, навички, які формуються у людини і які забезпечуються, опять же, однаковим спостереженням на цей світ і однаковим відношенням до цього світу, як і співдружність. У дружбі, як у любі, у будь-якій грі, там дуже важно правила гри соблюдати. Угу. Так. Ну, тобто ми повинні з нашим другом мати спільні інтереси. Спільні інтереси. Мати спільне бачення. Хоча так, би так, так, тоді ми зможемо дружити з цією людиною. Як перевірити вашого друга на справжність? Це насамперед дуже просто. Ми вже говорили, що можна спостерігати, як він торкається до цього миру. Ми ще можемо, опять же, задати нашому ймовірному другу питання, скільки у цьому стакані мілілітрів жидкості. Якщо він може точно оцінювати наш мир, ми можемо предполагати, що у нього є адекватна оцінка і остальної составляючої цього миру. Угу. Ну, наприклад, ну скільки? Це треба в грамах? Приблизно? В мілілітрах. В мілілітрах, так, мілілітрів. Ну, не знаю, десь, може, там 300, я думаю, десь для так, приблизно. Для дружніх стосунків ця точність спостережень чи враховань повинна бути мінімальною. Тобто погрішність повинна бути максимально мінімальною. Тобто ви повинні сказати, якщо ви мій друг, ви повинні сказати десь приблизно так само, так, як я. Так. Угу. І ми повинні, опять же, постійно пам'ятати, що коли люди спілкуються і у них зав'язуються дружні стосунки, вони нас оцінюють. І ми, опять же, можемо прийти у любу крамничку і запитати, що купуватиме наш друг. І якщо він розповість нам, що він буде купувати, і це співпаде з нашими представленнями по покупках, то ймовірно, що у нас будуть дружні стосунки, дуже велика. Угу. Але ж люди різні. Невже ми не можемо дружити з людиною, в якої абсолютно інші інтереси, у якої зовсім інше бачення світу? У нас будуть великі суперечки з цією людиною. І ми, опять же, будемо промовляти о тому, що людина, яка їсть м'ясо, і людина, яка не їсть м'ясо, у них можуть бути стосунки, але будуть ли у них дружні стосунки? Угу. Я сумніваюся в тому, що вони будуть товаришувати. Не зможуть зрозуміти один не одного. Вона, да, настільки, так? У них настільки будуть, опять же, розбіжності у погляді на цей світ. Ми зараз живемо в досить складний час, ми маємо тривоги постійні, і ось якраз, можливо, в цей час загострюються справжні почуття. Тобто ми можемо зрозуміти, хто справжній твій друг, якщо він тебе витягнув, наприклад, з окопу, якщо він тебе тягнув пораненого багато кілометрів, то це твій друг. Чи це інше щось?
Ну, ми повинні, опять же, промовити, що о том, що товариства бувають на різних прикладах. Є кровне товариство, товариство родини, товариство наукове та інші другі товариства. Ну, самі міцні товариства будуть основані на принципі збереження життя. Бо життя це саме дороге, що може бути у нашому світі. І тому, коли ми спостерігаємо, що людина, яка оточує нас, жертвує своїм життям ради нашого життя, це товариство буде самим міцним. Тому, опять же, є промова, що для того, щоб пізнати друга, треба з ними сходити у розвідку або у гори, де рівень опасності дуже великий. І ми, опять же, будемо оцінювати постійно, як людина, опять же, приймає рішення і взвішує важність свого життя і нашого життя. І товариство – це такий стан, коли людина, з якою ми спілкуємося, на важіль кладе наше життя замість свого. Звичайно, це найважливіше, що може бути в стосунках з людьми. Але ось останнє вже питання – це дружба між чоловіком і жінкою. Чи може вона бути? Вона може бути, якщо ці стосунки не мають сексуальної подопльоки. Ми повинні, опять же, пам'ятати о том, що Шекспір, коли написав «Отелло» і «Дездемону», він описав стосунки між чоловіком і жінкою. І ми, опять же, спостерігаємо, що Отелло, який дуже кохав свою Дездемону, пожертвував її життя раді своїх внутрішніх переживань. А коли ми то тільки що промовляли о том, що під час бойових дій, коли один чоловік закриває своєю душою іншу людину, то це зовсім інші стосунки. А у людей, які мають сексуальні стосунки, у них нема логічності життя. Вони іменно виконують... Ну, виходить, що чоловік з жінкою не може дружити, якщо у них є сексуальний потяг. Так? А все ж ми, в принципі, якщо ми йдемо вже до основ жіночності і чоловіка, так, як мускулинності, ми мали би розуміти, що дружби в такому випадку бути не може. Не може. Так. Не може. Павло Сарапін, психолог-психотерапевт, сьогодні був у нашій студії. Говорили про дружбу. Справді знаємо тепер, як розрізнити справжні стосунки, як побачити адекватність дружніх стосунків. Так? І дуже дякуємо, що принесли з собою до нашої студії ось такого пухнастого друга. І теж можна перевірити в себе вдома. Якщо ви будете мати будь-яку іграшку, то можете зрозуміти, як же людина ставиться до навколишнього світу та й до вас загалом. Також. Так. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.